кажу, забирайте мене в армію. А вони кажуть, ти не придатний. І їх було так багато, що ви навіть не уявляєте. І в нас так само не було крупного калібру нічого. Коли нам сказали, що на нас підуть танки, ми втішились. Ми думаємо, нарешті. Літаки літали тако над нами 40 метрів висота. Отако просто в наглухо пролітали і бомбили. Гору автоматів насипали, тако їх підпалили, вони горіли, і ми додавали, вони почали плавати. Ми зразу розуміли, що це буде концлагер. Я не знаю, ну, перечуття таке. Вони цивільних розстрілювали, цивільних. А може це все-таки Росія? Депортація, прекрасна річ. Депортація. І все, до побачення. Маріуполь візьметься отако, отако легко. Вітаю, мене звати Олена Бадюк. Це новини Приазов'я від Радіо Свобода. Підпишіться на наш YouTube-канал і поставте лайк цьому відео. Завдяки вам його побачать більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграм-каналу. І звідти ви дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі та Приазовській частині Донеччини. Сьогодні з нами на зв'язку особливий гість. Михайло Діанов, військовослужбовець Збройних сил України. Старший сержант 36-ї бригади морської піхоти, захисник Маріуполя. 2015 року Михайло Діанов пішов добровольцем на фронт. Спочатку долучився до 79-ї окремої десантно-штурмової бригади ЗСУ. Пізніше став морським піхотинцем 36-ї бригади. Під час боїв за Маріуполь був поранений і потрапив на завод Ілліча, а звідти вдалося виїхати на Азовсталь. До російського полону Михайло Діанов разом з іншими захисниками Маріуполя потрапив після виходу з заводу «Азовсталь» у травні минулого року. Повернувся пан Михайло на підконтрольну Україні територію 21 вересня під час обміну полоненими між Україною і Росією. Пане Михайле, вітаю вас. Вітаю вас. Спершу я хотіла би поцікавитися, запитати у вас, нагадаю, для наших глядачів, що ви під час полону втратили 40 кілограмів, у вас була поранена рука, ви певний час лікувалися у Сполучених Штатах Америки. Чи вдається вам зараз відновлюватися? Як ви себе почуваєте? Вдається відновлюватись завдяки лікарям прекрасним. Зараз рука вже практично, зажила, тому що пішли виділення різні. Зараз все нормально, зараз тільки фізіотерапія, тобто я просто зараз руку розробляю. Все добре. Вагу набрав, ту, що потрібно, відновлю руку, почну далі займатися знову спортом, чим я і займався в морській піхоті. І все буде добре. Будемо сподіватися, що якнайшвидше все буде добре. І я би тоді хотіла розпочати нашу розмову з того, що ви взагалі музикант за фахом, так? І, як я вже сказала, 2015 року ви пішли на фронт добровольцем. Що вас тоді змотивувало? Ну, я ще в 2014 році прийшов військкомат, а не в 2015-му. Але я колись ще в 90-х роках мав служити в армії. Ну і батько там сказав, що ти служити не будеш, що тобі робити в армії. 98-й рік, гнила сельодка, капуста. Солдати навіть не стріляли в армії. І я, можна сказати таке слово, закосив. І мені написали, що ніби я не придатний до військової служби. Я прийшов у 2014 році в військкомат, кажу, заберете мене в армію. А вони кажуть, ти не придатний. Я кажу, я косив. І що ти прямо про це говориш? Я кажу, так. Добре, я прийшов в медкомісію, і мене аж в 2015 році я попав в першу хвилю четвертої хвилі, тому що четверта хвиля йшла декількома хвилями. І 30 січня 2015 року я вже був в Збройних силах України. Ця частина була, це Донецька область, це село Старчинково, там знаходилася база. Сама. І ми на базі перебували і з бази виїжджали на бойові завдання. Потім повертались назад. Це в 79-й бригаді. Тоді війна була не така інтенсивна, як зараз. Ось. Безперервно я був в 36-й бригаді з 2016 по 2017, а майже по 18-й рік. Півтора року ми були на фронті в Широкіні. Оце от безперервно, без відпусток, без нічого. Бої були запеклі дуже сильно. А так в загальному 8 місяців на фронті, 6 вдома, припустимо. І це всюди. Це і в 79-й бригаді, і в 36-й. Там півроку на фронті, півроку. Як вдома? На ППД, тому що ти приїжджаєш,
з фронту, ти попадаєш на пункт постійної дислокації, далі йдуть навчання, далі йдуть тренування і потім знову на фронт. Пане Михайле, скажіть, будь ласка, за тією ситуацією, яка складалася до 24 лютого минулого року, чи вірили ви, що буде повномасштабне вторгнення? Тоді вже на той час і кілька місяців до того точилися розмови, що Росія стягує війська за різними напрямками, так? Але багато хто не вірив, що буде ось одночасно за кількома напрямками таке вторгнення російських військ. Як ви пам'ятаєте своє 24 лютого? Чи були ви, ну, чи вірили, що це можливо? 24 лютого, я скажу, я був на фронті, ми були в селищі Водяне, Водяне, правильно. Це так само Донецька область, ну, біля 20 кілометрів від Маріуполя, на схід, в сторону сходу. Знизу йде село Широкіна, а вище Водяне. І, ну як, ми знали, що війська підтягнулися, думали, можливо, у нас якісь там ротації будуть, якісь навчання. В новинах вже говорили, що війська підтягнуті, але Путін постійно підтягував війська, розумієте, постійно. І я не думав, що він нападе особисто, я і весь мій підрозділ, тому що ми розуміли, якщо він і нападе повномасштабно, то йому світ не пробачить. Розумієте, цивілізований світ. Всі, він там і так вже санкції якісь були, і це була така межа, ну ми не вірили. Ми не вірили, що нападе. І коли пішли вже перші запеклі бої, саме запеклі вже цей. Ми через годину приблизно ми знали. Ми думали, що тільки на нас, в сторону Маріуполя, оцей фронт почався більш інтенсивно. Тобто літаки почали літати, вже по Маріуполю почали бити. Я кажу, ми були дуже сильно здивовані, що російські війська по нас не так інтенсивно, як саме от нам через голову перелітали ракети. І взад, і по Маріуполю почали бити. Буду здивований. Коли ці бої розпочалися, наскільки неспівмірними були сили? Яким на той час було забезпечення і боєкомплектами, і взагалі фізично, да, наскільки ці сили були неспівмірними? Ну, знаєте, за 7 там років на той час я вже був на фронті, ну, в загальному, в Збройних силах, і на фронті, тим більше в такому підрозділі. Сили були неспівмірні абсолютно. Їх було так багато, що ви навіть це не уявляєте. Тобто словами цього не пояснити. І саме головне їхнє озброєння. В нас, згідно мінських домовленостей, максимальний калібр, який був дозволений, це 80 мм. Тобто в нас в загальному була дозволена максимальна зброя. Це в мене є, моя улюблена зброя, я постійно з неї стріляв. СПГ, танковий протитанковий гранатомет. Це така труба, вона стоїть на тринозі, вона має 73 міліметри. Все. Ніколи до повномасштабної війни українські збройні сили ніколи не приміняли заборонені калібри. Тобто в нас не було навіть 82-х мінометів, тому що до 80 міліметрів. Розумієте? А вони пішли танками, літаками, саушками і всім. І ми перші бої ми відбивали, потім ми вже відступили по наказу до самого Маріуполя, на оце селище Волонтерівка, і там далі билися з ним. І в нас так само не було ні крупного калібру, нічого. А вони пішли танками, тобто спочатку йде артобстріл, тебе обстрілюють, ну це грамотно зроблено, але треба мітко стріляти. Треба цілитись, коли стріляєш. А вони отак по селищу, ну це не селище, це край Маріуполя, такий центр, як вам сказати, частний сектор. Частний сектор Маріуполя, північ Маріуполя. От. І спочатку обробляє тебе авіація, артилерія, потім йдуть танки. Нічого, і ми дуже довго ще трималися. Там, поки я там поранення отримав, а хлопці ще трималися там. Потім вже почали і вони відступати. А коли стало зрозуміло, що потрібно буде відходити і що є такий ризик потрапити в кільце, і якісь тоді сценарії розвитку подій особисто ви продумували, от що робити в такій ситуації? Ми навіть, розумієте, коли нам сказали, що на нас підуть танки, ми втішились. Ми втішились, ми думаємо, нарешті ми зможемо, тобто перед тим домовленості, режим тиші, домовленості, режим тиші, заборонений калібр і цей. А тут все дозволено. Все абсолютно. Все. І цей. І, ну, тобто я ж кажу, ми обрадувалися, що нам сказали, на вас підуть танки.
єдиний що по озброєнню слабовато було. Були гранатомети, там, кулемети і цей. Але ми зробили тактику, що ми будемо робити. Ми запускали танки в частний сектор всередину, і там їх нищили. Це дуже грамотно було. А вони просто от коперили, розумієте? Їде, б'є по будинкам, по цим почасним. От їде і просто стріляє по будинкам. Тобто, я чітко кажу, артобстріл, літаки полетіли, то все обстріляли. А ми спочатку знесемо в частному секторі. Верніше, в частному секторі ми тільки жили. А на пости ми виходили, там такі дві розборки є автомобільні. І там біля них ми зробили собі позиції, це поле. В полі дуже просто воювати проти піхоти, коли по тобі артилерія працює. А от коли вже танки йдуть, треба забігати в частний сектор. Вулиці дуже вузькі, йому розвертатися там дуже незручно. Ну там їх і понищили так непогано. І особового складу. Особовий склад побили там дуже багато. Трошки хочу з вами поговорити про цей період перебування вже безпосередньо на заводі «Азовсталь». Ви вже на той час були поранені, і вам вдалося туди потрапити, так, з заводу імені Ілліча. Так. І яким ви пам'ятаєте цей період? По-перше, скільки особисто ви там пробули? Наскільки сам завод був підготовлений до того, щоб стати укриттям для такої величезної кількості людей? Скільки тоді людей перебувало от за вашими підрахунками на «Азовсталь»? В Азовсталі, значить, спочатку на це питання. В Азовсталі виходили з Азовсталі, коли в полон ми за наказом йшли, 3000 чоловік, плюс-мінус, біля 1000 азовців і 2000 інші підрозділи. Морська піхота, поліція, моряки, цивільні були. Цивільні так само, де і тероборона, різні маленькі. Основна маса там тисячі людей було азовців. В Азовсталі, щоб вам сказати, це практично бомбосховище. В справжньому бомбосховищі ми були на Ілліча, а Азовсталь це сама по собі це бомбосховище, розумієте? Там такі глибокі підвали, бункера оці. Ну, я не знаю, я кажу, я був в бункері «Джерело», перед тим був в бункері «Желізяка». Ну, це не бункер, це госпіталь, але він був неглибокий. Його пробили два рази. І ви казали, що навіть ви тоді перебували не найбільш такому глибокому бомбосховищі, так? Були ще нижчі. Це були ще нижчі, так. І наше бомбосховище «Джерело» не змогли пробити. Зверху все було знищене, абсолютно все, що над нами було. Там і офіси якісь були, якісь оператори, це ж завод, там і документація, і то все. Ми зверху, коли я виходив наверх, на позиції ставали на бої. Літаки літали тако над нами 40 метрів висота. Отако просто в наглудку пролітали і бомбили. А самі бункери дуже глибокі. Уявіть собі, бомба в 1000 кілограм тротила не може пробити бетонне перекриття. Тобто наш бункер не пробили, були ще глибші. Але розумієте, Азовсталь це ж не 3000 чоловік не знаходились в одному місці. Це дуже багато різних бункерів. Не можна збирати, от як в Макеївці ті зібрали всіх в одному місці, так? Мобілізованих, росіяни. І наші взяли по ним хаймерсами, бахнули їх зразу. Нас то все розсередження йде по всьому заводу. Тобто, бункери дуже глибокі. І таке враження, я не знаю, що воно спеціально було підготовлено, ці всі приміщення, для того, щоб ми могли там переховуватись від бомбардувальників. Ось. Тобто це ж так, це то саме, що і на всіх позиціях. В бункері ти живеш, і потім на якусь годину ти йдеш на позицію. Відпрацював і знову повертаєшся назад в бункер. От таким чином це все було. Хотіла у вас ще розпитати про взаємодію з місцевими жителями, які там перебували. По-перше, хто були ці люди, які так само були тоді на Азовсталі? Ну, і це з якихось певних районів, чи з окраїн Маріуполя, чи хто саме? Як складалися стосунки з ними? Як вони взагалі реагували на те, що відбувається ось такі бомбардування? Ну, тобто це ж, мабуть, дуже страшно, так, як мінімум. І люди, які не готові були до цього, то могли по-різному реагувати. Я пам'ятаю, ви
ви ще розповідали таку історію, що навіть довелося розстріляти алкоголь, наприклад, да, який там був, для того, щоб місцеві цим не користувалися. Розкажіть трошки про вашу взаємодію. Якими ви побачили місцевих жителів там? Ну, в Азовсталі я цивільних не бачив. З цивільних була пташка, але потім вона переїхала в цей на бастіон. Ну, там командири де були. І буквально і все. З цивільних. І то вони волонтери, розумієте? Вони все рівно медики, просто вони офіційно ніякого відношення не мали до Збройних сил там чи до Азова. В Азов це не Збройні сили, це Національна гвардія, так. Так. Міністерство внутрішніх справ. Тобто до поліції відноситься. А місцеві в місті, там, розумієте, дуже багато таких, яка різниця? Ви бачили такі настрої, так? Так, в більшості так. Але були такі, що мене дуже потішило, були бабулі, які пішли вниз, там от волонтери цим були, і там дорога внизу, і танки низом йшли. Вони просто зібралися, йдуть вниз. Я кажу, куди ви йдете? Вони кажуть, нам треба. Я кажу, та вас б'ють, куди ви йдете? А я не можу нічого цивільному зробити. І вони пішли туди, і там дійшли, я в бінокль дивлюся, російські солдати стоять, і вони до них тільки кулаком. Розумієте? І вони їх там, я не знаю, що це. Ну, правда, бабулю не чіпали, вони повернулися назад і кажуть, слава Україні, і пішли з себе. Я кажу, їдьте, ну, тікайте звідси, тут зараз буде жар. Ні. А дуже багато було мародерства в цивільні. Саме бідні, от алкоголіки, наркомани, вони моментально побігли красти, ну, все підряд. Знаєте, в кожному місті я впевнений в тому, що де йшли бойові дії, вистачає людей, які будуть займатися мародерством, і вистачає людей, які візьмуть зброю в руки і будуть допомагати Збройним силам України. Не буває ідеальної країни, де всі гарні, розумієте? В кожній країні. Тобто, якщо ми були не в Маріуполі, а були б десь, припустимо, в Ірпіні чи в Бучі, я впевнений 100%, що ми б так само стикнулися з такою проблемою. З тим, що... Але там це не... Розумієте, цивільне населення – це не ті мародери, як російські мародери. Як російські військові, ви маєте на увазі, так? Російські, денерівці, так. Це не ті. Ну вкравим собі ту пляшку горілки, розумієте? Ну, тобто і цей. І пішов додому, в нього коштів немає, він хоче випити. А військові – це вже справжній мародер. Тобто для того, навіть, щоб взяти ту пляшку горілки, він зб'є когось. Якщо у нього буде якась перешкода, буде цивільний стояти чи ще хтось, він його вб'є і забере. Ми, на жаль, знаємо багато таких історій, так. А поки ви були в оточенні на Азовсталі, коли ви вже зрозуміли, що це оточення, як тоді ви розглядали, які плани розглядали безпосередньо зі своїм командуванням? Можливо, обговорювали щось з іншими військовими? От що далі? Як ви собі це тоді бачили на той момент? Перемовини. Волина постійно знімав відео, і поки був Starlink, він звертався до всіх. Оце мені в ньому дуже подобається. Прес-конференцію ми так само пам'ятаємо, так, як давали. Так. Він і до Папи Римського звертався, і до Байдена. Я не знаю, до всього суспільства світового, цивілізованого він звертався, щоб щось робити. Тому що фізично ми розуміли, що ми з ними не справимося. Ну, там така кількість, я ж кажу, танки то, мабуть, найменше, що проти нас воювало. І ти, як військовий, фізично розумієш, що, ну, скільки ти протримаєш. І саме основне, я ж кажу, закінчувалась їжа. І все. Ще не голодували, але вже почали економити. І вода так само, що ви казали, що технічна вода вже її використовували, так? Це для здоров'я теж дуже погано. Питна вода закінчилась практично повністю, і на технічній воді вже їсти готували. І, ну, кип'ятили воду, і, ну, діарея була практично у всіх, і ніде ти від того не дінеш. Але треба їсти, треба пити, бо не виживеш. І ми розуміли, що ми
Тобто, я скажу, як Реді сказав, то ми ще можемо попадатися. Він зібрав, ну, ми всі стояли, це я кажу, ну, але що, ну, що ти без'їж, як ти попадаєш? І навіть ви розповідали, що боєкомплект ще був, так, але вже не вистачало їжі, і це було таким суттєвим фактором. Це був боєкомплект такий мізерний, розумієте? Тобто проти особового складу воювати можна було вже без питань. Але скажу, саме менше проти нас танки. І, а чим воювати проти літаків? Ще танк, ще півбіди. Ми танки навчились палити і такими мінімальними ресурсами. А проти літака, а кораблі стоять в Азовському морі. А корабельна артилерія, вона найбільша. Тобто там з артилерії, яка наземна йде, найбільший, наскільки я пам'ятаю, піон йде, ну, з Саусу, самохідна артилерійська установка. А там просто величезні калібри на кораблях, розумієте? І вони кораблі так само з Азовського моря стріляли по Азовсталі. І авіація бомбардувальна. Що ти зробиш? Ну, а чи очікували ви, що буде наказ такий, так, виходити звідти? Як ви взагалі сприйняли таке рішення? Я сприйняв, ну, позитивно, розумієте? Позитивно сприйняв, тому що ми розуміли, що як мінімум зараз ми лишимось живі. Ми ж не віддали, бо там був скласти зброю наказ. І зброя, а куди ти дінеш зброю? Треба зброю, значить, відповідно віддати ворогу. Ну, ми зброю віддали, але вона була не робоча. Жодного ствола не було робочого. Ми з ними таке там потворили. Візуально дивишся, автомат цілий. Но середина, він в житті ніколи стріляти вже не буде. Ми в стволи цвяхи забивали всередину. Щоб, якщо зробить хтось постріл, то ствол розірве. Витягували запчастини, там, затвори витягували, викидали їх всюди там. Деякі автомати просто розстрілювали. Гору автоматів насипали, тако їх підпалили, вони горіли, і ми додавали, вони почали плаватись. Тобто жодного цілого ствола ми їм не віддали. Жодного. От. А наказ прийняли добре, тому що ти живий лишишся. І можна далі щось думати, як далі лишитися живим. Так, полон. Нема питань. Я розумію, що ми йдемо в... Ми зразу розуміли, що це буде концлагер. Я не знаю, ну, передчуття таке, розумієте. Тому що вже ж багато було на той час відомих історій про те, що це дійсно жахливі умови, тим більше Оленівка. Маріуполь візьміть. Ми знали, що ми в Оленівку їдемо, але візьміть Маріуполь. Вони цивільних розстрілювали. Цивільних. Просто так. Роддом. Лікарня. Драмтеатр. Лікарня, ну, просто от розстрілювали. То що вони будуть робити з нами? Азовців вони ненавидять. Морську піхоту вони ненавидять, що чорт той знає, скільки коли. А особливо ми їм знищили повністю 9-й полк морської піхоти, волонтерівці, повністю, всіх до одного. І дуже багато російських положив. І вони, звичайно, нас злі. Але є наказ, а якщо був наказ від президента, значить є домовленості. І я розумію, що вони, ну, Я мав надію, що нас не вб'ють, але то, що будуть знущатися, то я був впевнений на 100%. Тому що я бачив, що вони роблять в Маріуполі. Я вам кажу, це просто жах був. І, ну, це... Як ви себе налаштовували от в той період, коли ви зрозуміли, що так, вдасться вийти з Азовсталі, але попереду полон? І ми знаємо безліч історій, наскільки бувають жорстокими і російські військові, і підконтрольні їм так звані ДНРівці, так, що, ну, можуть бути зовсім різні ситуації, і невідомо чим і коли, що саме цікаве, так це може закінчитися. Ось як ви себе на той час налаштовували, що цей період якось потрібно прожити? Більше того, ви навіть підтримували своїх побратимів. Я оптимістичний оптиміст. У мене навіть на кружці так написано. Я собі кружку заказав таку. Оптимізм, розумієте, оптимізм і тверезо розуміти. Перші дні тебе не вбили, ти попав в полон. Все. І я чув, про що вони між собою говорять. Тобто, і в перші дні, до речі, в перші дні навіть і знущань не було. Саме тому в перші дні я міг собі дозволити з ФСБшниками так наголо говорити. Коли я до них кричати почав, і це. В перші дні не було. І перша, там щомісяця в них ротація в Ртухаї. Це працівники колонії, так? Так. Це вони всі, саме в Ртухаї, вони професійні охоронці. Тобто, видно, що вони до того займалися тим, що вони... Колонія до того, як ми заїхали
туди не ми навіть, а ще перед нами полонені перші взяли, вона була закинута, та 120-та колонія. Тобто там не було нічого. Ми коли приїхали вже туди, перші вертухаї, вони ще навіть нормально відносилися. Як нормально? Ну, ти полонений, там мовчи, там сів туди-сюди, але пальцем навіть ніхто не чіпав. Ніхто. От друга партія приїхала, ті вже почали потихеньку, вже ДІЗО почалося, вже все. Кожна слідуюча партія була жорстокіша, ніж попередня. Кожна. І я так зрозумів, що це було від начальства. Від начальства був якийсь такий наказ, що вони там занадто якось лояльно до нас відносяться. Починаючи з 17 травня ми попали в полон, і десь середина червня от помінялися перші вертухаї і почалося. От тоді вже почалося і це. А настраювали себе як? Так і настраювали. Живі. Все. Не можу не згадати трагедію в Оленівці. Я нагадаю, що в ніч на 29 липня вона сталася, і тоді лише за офіційними даними відомо, що найменше 50 українських військовослужбовців загинули, і українська влада стверджує, що Росія організувала масове вбивство українських полонених, щоб звинуватити і дискредитувати українські сили, зокрема, щоб вплинути на питання постачання зброї в Україну. І за даними Генерального прокурора, попередньою причиною вибуху в будівлі могла бути термобарична зброя, і водночас у Міністерстві оборони Росії заявили тоді, що по тюрмі ракетами «Хаймарс» нібито вдарили українські військові. Я знаю, ви розповідали про те, що ви на той час були у лікарні в Донецьку. Так. Що вам стало відомо от відразу, коли це сталося? Що розповідали, по-перше, ті, хто були з вами тоді у лікарні, можливо, якась була інформація? І потім з українських військових, коли ви вже туди повернулися, що вам розповідали очевидці? Ну, охоронці 15-ї лікарні прийшли і каже, вас, значить, американська ракета прилетіла по ангару. І вибух був, і там ваші купа 200-х, купа 300-х, і сюди, каже, зараз везуть 300-х. Думаю, американська. Ну, я ж кажу, я тоді в інтерв'ю казав, звідки ти знаєш, що американська ракетка? Ну, ти ж експерт якийсь, чи що? Ні, все, експертиза зроблена. Типу, по-любому 100%. Їм так розповіли, очевидно. Звичайно, в них передзвонили, сказали, вже настраєте. В них, я кажу, вони не володіють інформацією. Ну, кажу, що йому сказали, то він не володіє. А коли я вже спілкувався з 300-ми, які до нас привезли, і вони мені говорять, не було такого. Термобарична, скоріше всього, що це був РПО «Аш Шмель», це такий вогнемет. Я сам по собі в 79-й бригаді я був вогнеметник. Тобто я професійний вогнеметник, я фахівець. Я знаю, що це таке. І завели 200 чоловік в ангар. Є саме бараки. Бараки – це школа, припустимо, так? Двохповерхова. Звичайне приміщення, вікна і це. А це ангар. Ангар. В такий ангар, в якому цеха стоять, будують літаки. Там. От ангар. Занесли туди ліжка, завели людей. Зачинили їх цей, і скоріше всього, якщо вже цей, то там зверху такі, я потім дивився на відео, є вікна зі шміля, вистріли або залишили від шміля боєприпас всередині і нажали на кнопку. Тому що ніякого виходу не було чути, не було приходу зверху. Може бути, що просто шміль залишили всередині і там його взірвало. Це дуже страшна зброя, дуже страшна. Там 80 квадратних метрів, якщо вибух іде, не лишається нічого. Це термобаричний заряд, він вбиває, йде тиск. Тиск, величезний тиск. Тобі ламає груди, ламає ту все. І, до речі, і потім пожежа починається, дуже сильна пожежа. Тебе не спасе ні бронік, ні каска, який би ти не був. Тебе може спасти тільки хіба що танк. Навіть БМП і БТР, якщо б ви сиділи всередині і попаде термобаричний заряд в нього, в живих ніхто не залишиться. Воно тиском буває. Термобар. Там від 10 до 40 атмосфер. Тобто на кожен сантиметр твого тіла давить 10 кілограм ваги. На кожен сантиметр. Мінімум.
а то і сором. Тебе просто здавлює, лопаються внутрішні органи, лопається все, потім ще загораєш. Тому ніяких хаймерсів, ніякого нічого того всього. Вони спеціально звали туди людей. Мало того, вони звали туди тільки азовців. Там не було ні морських піхотинців, ні моряків, ні тероборони, нікого, тільки азовців. Азовців вони ж давно вже признали терористичною угрупуванням, терористичною організацією, Російська Федерація. Так, так, ми пам'ятаємо, тоді... так, тоді це було гучно так в новинах. Так, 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 так. І вони звали туди саме азовців. Азовці вони ненавидять саме більше. Але азовці вони ненавидять за татуїровки, за їхні за лозунги якісь, що вони на них кричать, що азовці це є фашисти. І це, ну, знаєте, такий якийсь трошки бред. Ну, це русські. Їм ж треба оправдати війну. От фашисти. От це, ну, таке. Ви таку річ розповідали про полон, що казали, ні в кого з полонених військових не було думок про суїцид. Хоча жахливі були умови, ми знаємо про катування, і катування і фізичне, і голодом, і якого тільки там не застосовували. А і також ви зазначали, що були випадки, які окупанти видавали за суїцид. А що це були за випадки? Ну, в цьому, в ДІЗО, дисциплінарний ізолятор, я кажу, одному з азовців порізали вени і сказали, що це він зробив сам. Кого саме, я не знаю, тому що це, я ж вам говорю, є слухи, Слон ФМ ми його називаємо. От, ну це був не слух, тому що самі Вертухаї навіть, ну, обсуждали от, свої. Там був такий, він керував ДІЗО, там такий Кирюша. Його зараз розшукує прокуратура, його розшукує цей. Ну, тобто їх всіх знайдуть 100%, тому що вони ж думають, розумієте, що... що їх ніхто не шукає, що вони там, ну, ДНРівців, там, їх всіх шукають. Всі шукають, всі фотографії їхні, всі світлини, все є повністю. А ви вірите, що вони понесуть покарання? Так, так, вони понесуть покарання 100%. Повірте, якщо вони, якщо їх не знайде прокуратура, їх знайдуть хлопці. Хлопці знайдуть. Ніхто їм не пробачить того. Розумієте? Військові самі після війни їх будуть шукати. Ну, в них шансів немає ніяких. Їх будуть шукати по всій планеті. Ніхто, ну, пам'ятаєте, як був створений МОСАД? Після Другої світової війни. Жоден з нацистів, які ховалися в Аргентині, там і де вони це, їх шукали все рівно. Все рівно шукав. Якщо їх не знайде прокуратура, їх знайдуть хлопці. І це повірте, це 100%. Будуть шукати по повній програмі. Зараз просто війна, зараз не до них. Їм треба зробити, що їм треба здатися в полон. Їм треба здатися в полон, тоді вони залишаться живі. Не здадуться все. Ну, але покарання має бути відповідне. Пане Михайло, хотіла з вами ще таку тему обговорити. Після звільнення Донбасу, Криму, яким ви бачите шлях реінтеграції цих територій і, що важливо, примирення з людьми? Ми розуміємо, що є різні категорії населення, так, в тому числі, які не налаштовані проукраїнські. Ось, ну, як ви це бачите? Донбас і Крим, то все треба просто фізично відбудувати, я маю на увазі інфраструктуру. А з людьми, ну, з ними ніхто не сварився, по-перше. Тобто в них є вибір, розумієте? В них є вибір. Але тобто жити в цивілізованій країні і самими стати цивілізованими, а якщо не хочуть, то хай беруть манатки і їдуть туди, куди вони хотіли. Хотіли в Росію, нехай їдуть в Росію. Поруч з такими людьми, ну, жити можна, але вони, ну, розумієте, що за ними буде глаз да глаз. Будь-яка їхня позиція, слово якесь, знов нагадування, а може все-таки Росія, чи ж буде сприйматися цивілізованим світом, ну, дуже погано. Ну, ви розумієте, якщо далі буде позиція їхня, ця війна знову почнеться. Війна знову почнеться. Не можна цього робити. Депортація. Прекрасна річ. Депортація. І все, до побачення. Ну, тобто, як мінімум, вибір, так? Особистий кожен. Вибір їм треба дати. Але, кажу, будь-яка позиція їхня по відношенню знов до Росії. А може все-таки Росія, а Путін, а хорошо там і цей. О, ні.
До побачення. До побачення. Пане Михайле, що для вас означає Маріуполь після всього пережитого? Маріуполь для мене став майже рідним містом, розумієте, поки я там був. Маріуполь до цього, до 22-го року він відбудовувався дуже гарно. Він такий красивий став. Був просто промисловий місто. Сквери, парки, прибережна зона, ота вся Азовського моря, вона встала. Маріуполь почав перетворюватись в таку квітку, знаєте? От. До 14-го року 750 тисяч населення було. Після 14-го, перші події, то 500 тисяч. До 22-го. Люди ходили, люди були задоволені. Ну, все було прекрасно. Ну, Маріуполь – прекрасне місто. І стане ще краще. Стане ще кращим після війни, то все буде відбудовуватись, то яка грандіозна стройка буде. Пане Михайле, як ви вважаєте, чи складно його буде звільнити з військової точки зору і той же завод Ні. «Азовсталь»? Чи може він стати фортецею, знову ж таки, для російських військових уже? Не стане для них фортецею, тому що ми знаємо всі лазейки, всі ходи, ми знаємо, яким чином їх витравити з бункерів. Без проблем. Вовше без проблем. Маріуполь візьметься отако легко. Саме місто деокупувати буде складно, як ви вважаєте? Ні, не складно. Єдине, складність сама заключається тільки в одному. Там залишилися цивільні. Ну зараз треба деокупувати всю територію України. У нас роботи ще скільки це. А з військовою, якщо будуть відстрілюватись, шансів у них нема все рівно. Мало того, головне, щоб вони не перекривалися цивільним. Це саме основне. Тому що вся їхня озброєння буде знищена нашою високоточною зброєю, ту, яку нам зараз передають наші партнери, наші друзі, ну, цивілізовані країни всі. І там і Польща, і Штати, вся Європа, і Прибалтика, ну, молодці, ну супер просто, прекрасно. Високоточними ударами далі їм знищувати в Маріуполі. Не вижив, ну, в них нема шансів втримати Маріуполь. Якби Маріуполь був цілий, оце була би проблема. Оце була би проблема. А так ми можемо стріляти куди завгодно в Маріуполь. Ну, тобто того будинку і так немає. Немає їм де прикриватися, да, ви маєте на увазі? Так. Тобто немає того вже прекрасного місця. А так сидиш, думаєш, стрільнути тут чи не стрільнути, такий будинок гарний. А може там цивільні всередині, а там ще щось цей. А тут все, там руїни, можна стріляти куди завгодно. Але в нас є високоточна зброя, і в нас є бійці, дуже-дуже точно стріляють. Тут я вже в інтерв'ю казав це в Штатах, коли був. Ми коли стріляємо, ми цілимось. Нам нема змісту, розумієте, стріляти от просто туди. Для чого? От просто туди. Я кажу, він 102 випустить там купу касет градів і ні разу не попаде. А я зроблю один постріл, йому той град знищу. Тому що я підійшов на ту позицію, де мені треба, вони мене не бачать, я прицілився, бах, один постріл. Наші хлопці так воюють, я ж кажу, добре, що нам передають високоточну зброю, сучасну зброю, і саме танки, літаки, дай Бог, маю надію, що передадуть. І все, зараз нас накопичується дуже потужна сила, дуже потужна. Пане Михайле. Так, вже будемо завершувати нашу розмову. Так, добре. Як ви вважаєте, коли закінчиться ця війна і як ви себе бачите після неї? Я знаю, що ви вже розповідали про те, що хотіли би прямо зараз вже піти знову на фронт. Я по-любому поверну. По-любому, це навіть не обсуждається. Якщо відновиться рука, і якщо до того, коли відновиться рука, якщо буде далі війна, я 100% повертаюсь на фронт. Женевські конвенції, не Женевські, прізвище зміню, під своїм прізвищем, хай навіть мене потім посадять, якщо ці конвенції взагалі існують. Я вам кажу, бо я просто про це чув. Тобто, Жданов нещодавно взагалі сказав, що ми маємо повністю право, незважаючи на ніякі конвенції, повертатися на фронт. А після війни я військовим не буду ніколи в житті. Ні. Майстерня, бізнес якийсь, що завгодно. Я зараз військовий.
Не дай Бог бойові дії, все, зброю в руки побіг. Я на війну пішов саме тому, що я військовим став саме тому, що почалась війна. Це єдина була причина. Я би в житті ніколи військовим не був. Ніколи. Ну що просто от ходити собі там і це. Саме бойові дії мене і підштовхнули. Ну, це рішення моє стати військовим було саме війна. Війна закінчується, я буду резервістом, я буду раз в півроку виходити на полігони, інструктором, вчити хлопців, нема питань. Взагалі, збори, я знаю, що резервісти от нас там, раз в півроку, на два тижні виїжджають на полігони, тренування, нема питань, буду. Але тут в резерві, а так ні, бізнес, відбудова України. Нам будувати треба ще Україну. Я багато чого вмію, крім військової справи. У мене толку наскільки, буде. Пане Михайло, наскільки тривалою буде ця війна, як ви вважаєте? Чи вірите ви прогнозам, що вона може закінчитися цього року? Ну, так. Так. Але нам потрібно, я мільйон раз про це говорив, і ще мільярд раз кажу. Нам потрібно дуже багато сучасне озброєння. Важке, в першу чергу важке. Легке озброєння наші хлопці із Калаша можуть, як то кажуть, ближній бій, нема питань. Нам потрібна артилерія, нам потрібні танки, нам потрібна авіація. Нам потрібне ППО для захисту мирного населення і цивільного, і інфраструктури. Американці кажуть, вони в шокі були, коли наші хлопці вчилися на Хаймерс. На Хаймерс там вчиться 3 місяці, наші хлопці за 2 тижні навчилися. Тобто через 2 тижні вже хлопці вже були на тому рівні, що хтось там інакший 3 місяці вчився. У нас мотивація є, розумієте? У нас хлопці розуміють, чим скорше він навчиться, тим скорше він візьме це озброєння, там, чи сяде в танк, чи той самий Хаймерс, чи літак, і далі піде захищати Україну, але вже з набагато гарнішою зброєю, чи там та сама, ну, я ж кажу, артилерія. Це. Наші хлопці вчаться моментально, зразу, швиденько, і це, і... Головне, щоб вони дали то озброєння. А хлопці навчаться в 3 секунди. То навіть нема про що казати. І тоді будемо сподіватися так, що цього року може бути перемога. Ну, звичайно, може бути. Якщо в нас буде озброєння, ми цього року по-любому виграємо війну. І озброєння в тій кількості, яке нам потрібно. Як Залужний казав, там 300 танків не треба. Добре, на що 300? Дайте 500 танків. Дайте 1000 танків. Чим більше буде озброєння, тим скорше закінчиться війна. І в першу чергу боєприпаси. Тому що танк – добре, артилерія – добре, але боєприпаси закінчуються. Дали Хаймерс, дайте до Хаймерса не 1000 ракет, а дайте 10 тисяч ракет. Нам треба 1000, а ви дайте 10 тисяч. Скорше буде, розумієте? Скорше набагато. І це. Нам боєприпаси і озброєння. І все. І війна буде закінчитися дуже швидко. Це логічно. Вам. Так, дякую вам за цю розмову. І я бажаю і вам успіхів, і щоб втілювалися ваші плани. З нами був, я нагадаю, нашим глядачам Михайло Діанов, український військовослужбовець і захисник Маріуполя. І на цьому ми закінчуємо. Ви дивилися новини при Азові від Радіо Свобода. Мене звати Олена Бадюк. До зустрічі. Ви слухали новини при Азові.